П'ятниця, 14 червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні в обласному центрі в останню земну дорогу провели героя Андрія Данилюка. Він навчався у ЗОШ номер 29, мріяв бути перукарем. Після початку повномасштабного вторгнення добровільно доєднався до лав 86-го окремого батальйону ТРО Хмельниччини, обіймав посаду командира стрілецького відділення. Брав участь у боях на Харківщині та Херсонщині. 10 червня Андрій Данилюк помер у лікарні від отриманих поранень під час виконання бойового завдання. У нього залишився батько, сестра та цивільна дружина. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди 26 років. Добра, врівноважна, спокійна, поміркована дитина. Завжди відніс відповідальність за себе, тому що трошечки з батьками не все ладилось. Старався вчитися, старався відвідувати школу. Після школи влаштувався непогано, працював. Наскільки мені було відомо, хотів вивчитись на перукаря, але потім так працював, різна робота була. Мав громадянський шлюб, одружився. Завжди вчинки свої продумував і знав, що він робить і як. Справжній воїн, гарна людина. З ним вже познайомився в 22-му році, в вересні, на Харківщині. З тих пір ми якби разом. Скільки я його знаю з моменту, скільки ми там, як ми познайомились. Це справжній воїн, це гарна людина, ми не конфліктний. Пам'ятаю цього хлопчика з дитинства, тому що раніше тут не проживала. Знаю батьків, маму менше знала, тата більше. Дуже хороша дитина, позитивна, гарні відгуки про нього. Дуже шкода, що так сталося. Дуже шкода, що наша молодь, наші найкращі хлопці, дівчата просто гинуть. Сестричка є, так. Я не знаю, хто з них і старший, а хто менший. Я не знаю, як батькам це все горе пережити. Мами немає, на жаль, є бабуня, є тато, сестричка. У них це саме гірше це батькам, звичайно. Ракетами та шахедами атакували російські терористи Україну минулої ночі. В межах нашої області сили ППО знищили 11 цілей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загиблих та травмованих немає, але внаслідок атаки виникла пожежа на об'єкті інфраструктури. Усього в ніч на п'ятницю ворог застосував 31 засіб повітряного нападу, 14 ракет та 17 ударних БПЛА, повідомили у повітряних силах. Наші бійці збили всі шахеди та 7 ракет. Під обстрілом опинилася Хмельниччина і сьогодні близько 10:20. Про наслідки в обласній військовій адміністрації поки що не повідомили. Хмельницького чиновника підозрюють у державній зраді. Це начальник одного з відділів міської ради, який почав працювати на ФСБ Росії. В поле зору ворога він потрапив під час свого навчання в Московському технічному університеті імені Баумана ще у 90-х роках. Після початку повномасштабного вторгнення з ним зв'язався кадровий співробітник ФСБ і залучив до розвідувально-підривної діяльності проти України. Контррозвідники СБУ затримали чоловіка, коли він прямо з робочого кабінету намагався передати інформацію ворогу. СБУ затримала керівника одного з відділів Хмельницької міськради, який працював на ФСБ. За вказівкою окупантів, чиновник збирав інформацію про пункти дислокації та місця проживання українських військовослужбовців на території регіону. Найбільше ворога цікавили розвіддані про підрозділи СБУ та сил спеціальних операцій ЗСУ. Також фігурант намагався виявити адреси виробництва українських безпілотних літальних апаратів, які відправляють на передову. За наявними даними, окупанти планували використати цю інформацію для підготовки ракетних
ударів, а також можливих диверсій і терактів. Служба безпеки затримала зломисника на гарячому, коли він прямо з робочого кабінету намагався передати розвіддані агресору. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Перемогла у битві стартапів і відкрила ферму. У жовтні минулого року Людмила Награбельна із села Малашівці отримала 100 тисяч гривень із бюджету громади на розвиток власної справи. Разом з чоловіком заснували фермерське господарство «Проскурівські поросята». Нині вирощують 28 свиней різних порід. Серед них – в'єтнамська, кармал, мангалиця, дюрок, макстер. Кажу до чоловіка, будемо писати той бізнес-план, ти в мене голова, ти собі як хочеш. В общем, я за дві ночі написала той бізнес-план. І тут оголошують, що п'яте місце на Награбельна Людмила. У нас на даний момент, оце господарство, що у нас зараз є, у нас за місяць вони з'їдають тонну зерна. Тонна зерна зараз вартує 7 тисяч приблизно. Кожного місяця 12 місяців по 7 тисяч – це гарні гроші. Крім того, ветеринарний нагляд потрібно, потрібно вакцинації, потрібні, ну, кошти – це немаленькі вкладаються. Цей станок був куплений за кошти грантові, ще один станочок також був куплений за грантові кошти. Цвинка вирощена з маленького нашого господарства. Ці станочки ми ставимо свиней приблизно за місяць чи за 3 неділі до опороси. В цьому станочку, виходить, вона не має можливості придушити поросятку, тому що тут є ці запасні дуги. Вона як опускається, вона опускається плавно, і поросятка все час встигають втікти поза станочок. Крім того, цей станочок ще для того, щоб ми могли нормально зробити для поросяток всі ці процедури, які потрібно робити. У Хмельницькому у 2024 році реалізують 16 проєктів бюджету участі. Комісія вже визначила переможців, котрі набрали найбільшу кількість голосів. Три проєкти пов'язані із реабілітацією захисників та захисниць. Ще три спрямовані на соціальну підтримку військових та членів їхніх родин. Зокрема, відкриють майстерню із пошиття адаптивного одягу для поранених бійців. Чотири громадських проєкти сприятимуть адаптації переселенців, котрі мешкають в Хмельницькій громаді. Серед ідей, спрямованих на національно-патріотичне виховання дітей та молоді, створення військової лабораторії для майбутнього захисника. А ще в рамках програми «Бюджет участі» облаштують два укриття. Загалом на реалізацію ідей передбачили майже 5 мільйонів гривень. Соціальний проєкт «Хмельницький. Гуртуємось задля перемоги», який став переможцем програми «Громадські ініціативи» діє в обласному центрі. Стартував він на початку червня та триватиме до кінця літа. Проєкт направлений на роботу з ветеранами та учасниками бойових дій, сім'ями військовослужбовців, ВПО та мешканцями громади. У його рамках влаштовуватимуть заходи за такими напрямками – психологічна підтримка, інтеграційно-адаптивні зустрічі, арт-терапія, юридичне та фінансове консультування. Загалом проєкт «Хмельницький. Гуртуємося задля перемоги» – перезавантаження постраждалих від війни через оздоровчу психологічну підтримку та розробку соціальних проєктів передбачає собою низку проведення низку заходів, зокрема, це допомога тим, хто постраждав від війни в психологічному напрямку, оздоровчо-спортивні практики. Передбачена також у нас серія таких заходів, як арт-терапія, кінотерапія, зелена терапія, тобто це заходи, які спрямовані на те, щоб люди, котрі в свою чергу постійно знаходяться в стресі, змогли відновити своє ментальне здоров'я. На базі бібліотеки проходять майстер-класи. Це ми використовуємо різні техніки малювання, ліплення з пластиліну. Сьогодні відбувається майстер-клас з малювання сіллю. Тобто за допомогою таких нехитрих технік залучаємо дітей, підлітків, дітей з батьками, з родин ВПО, для того, щоб вони психологічно розвантажилися, ну і прийшли в якусь таку гармонію з природою, свій внутрішній світ підкоригували.
Проєкт «Fit in Fakten» стартує у бібліотеках громади. Відвідувачів книгозбірень в інтерактивній формі навчатимуть медіаграмотності. Зокрема, з допомогою ігор «Інформаційний лабіринт», «Медіамлин», «Країна легенд». Учасники вивчать терміни з медіаграмотності та дізнаються про те, як не потрапити на гачок фейків та маніпуляцій. В Україні проєкт реалізують представники громадської організації «Гете-інститут» за підтримки МЗС Німеччини. Проєкт використовує онлайн та офлайн ігри. Він охоплює як дорослу, так і дитячу аудиторію. Бібліотека – це є місце для людей. І саме наші бібліотекарі, сьогодні потренувавшись, будуть впроваджувати надалі цей проєкт у себе. Будуть грати це своїми користувачами. І таким чином ми хочемо охопити всю населення всієї територіальної громади. Якщо ми щось не знаємо, у нас є ось такий довідничок. І тут в довідничку можна подивитися значення цього слова. Такі інтерактивні форми, вони мало того, що ти граєш, ти весело проводиш час, але ти ще й багато чого навчаєшся. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!